Відбувалася нарада за участю представників Міністерства фінансів України, Міністерства охорони здоров'я та учасників проєкту «Гендерне бюджетування в Україні» із 5 областей – Черкаської, Вінницької, Сумської, Полтавської, Київської і Чернігівської. Проєкт «Гендерне бюджетування в Україні» здійснюється із метою підтримки Міністерства фінансів України у процесі впровадження гендерно-орієнтованого бюджетування. Термін діяльності проєкту – 5 років. Його мета – підвищити економічну ефективність і прозорість видатків бюджету з урахуванням різних потреб жінок і чоловіків шляхом запровадження гендерно-орієнтованого бюджетування. Загальні підходи проєкту базуються на найкращій міжнародній практиці та передбачають апробацію роботи із гендерно-орієнтованого бюджетування на рівні пілотних галузевих міністерств і областей, здійснення необхідних змін у документах, які використовуються у бюджетному процесі на державному і місцевому рівнях. Мета проєкту – забезпечення підготовки першого гендерно-чутливого бюджету в Україні на 2019 рік. Гендерний аналіз бюджету допоможе спеціалістам із питань бюджету краще розуміти, як доходи та видатки бюджету впливають на соціально-економічне становище і можливості жінок та чоловіків, а також на аспекти рівності між жінками та чоловіками в Україні. Таким чином, бюджети можна буде розробляти з урахуванням реальних пріоритетів суспільства, що має вирішальне значення у часи економічної кризи. В Житомирській області гендерно-орієнтоване бюджетування буде запроваджуватися у сфері охорони здоров'я. Цей проєкт передбачає, це пілот, це пробна версія в галузі виключно охорони здоров'я в нашій області, в інших областях, в інших галузях використання коштів і планування використання коштів, зокрема, пов'язані з профілактикою, боротьбою з туберкульозом і з онкозахворюваннями, що є надактуальним для нашої області, планування фінансових видатків з урахуванням гендерної складової.